Патріотичними українськими піснями, показовими виступами козачат і знайомством з професією міліціонера запам'ятається юним волинянам, які відпочивають у таборі «Ровесник», що у селі Забороль Луцького району. Візит працівників кримінальної міліції у справах дітей і громадських активістів. Тут оздоровлюються і діти-переселенці зі східних областей держави. Зустріч дозволила по-новому поглянути на нелегкі будні правоохоронців. Цікаві конкурси і вікторини, показові виступи козачат, презентації техніки працівників Державтоінспекції та науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, що діє при управлінні Міністерства внутрішніх справ області, не залишили байдужими вихованців табору «Ровесник», що у селі Забороль Луцького району. Показове оперативне затримання зловмисників з співробітниками Державної служби охорони маленькі глядачі оцінили шквальними оплесками. Окрім того, професійні можливості своїх підопічних, вірних чотирилапих помічників продемонстрували співробітники кінологічного центру. Як зауважує начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Інна Остапович, правоохоронці завітали до табору з метою виховання правової культури серед маленьких громадян, популяризації здорового способу життя та виховання любові і поваги до України. Діти активно приймають участь у таких заходах, цікавляться буденними справами працівників міліції. І приємно те, що вони після таких заходів виявляють бажання служити у лавах нашої міліції України. Особливими гостями свята стали правоохоронці роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Дмитро Білецький неодноразово виконував свій громадянський обов'язок у зоні АТО. Він розповів, чому мужні чоловіки, не вагаючись, добровольцями їдуть на схід. Було присутнє велике чувство патріотизму, да, було присутнє кожному любов до батьківщини, але в першу чергу хочу наголосити, це було зроблено для того, ці всі хлопці воюють і переживають ті тяжкі моменти на сході, для того, щоб ці всі негаразди не прийшли на цю землю. Правоохоронці охоче ділилися з маленькими волинянами секретами професії. Діти дізналися, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Дають нам також можливість тим, хто хоче колись стати в службах МВС і також інших службах, щоб знати, як воно все працює, щоб здобути ті знання, розказати дітям, як воно все працює, як вони ризикують своїм життям заради нашої безпеки. Багато хто змінив зразу думку після цього, казали, що ми так захотіли зразу стати міліціонером, це так подобається, так цікаво все. Мені здається, що це доречним є, діти з розумінням відносяться до цього. У таборі «Ровесник» відпочивають і діти-переселенці з областей, де нині тривають бойові дії. Дарина Шиян із Волновахи Донецької області не приховує, що візит на Волинь став для неї справжнім відкриттям. Такі є перепади – Донецьк і Волинь, Луцьк. Очень чувствуется. Чувствуется, просто у нас ходят все в военной форме, все эти блокпосты, танки, военные машины, они очень влияют на психику. И тут я себя чувствую совсем по-другому. Завершилося свято частуванням справжнім козацьким колишем і фотосесією із гостями-міліціонерами.